У кожен дім може прийти біда, але подолати її не кожен може наодинці. Комусь потрібна психологічна допомога, іншим фінансова. Чимало із невірюється у власних силах залишаються прикованими до ліжка. Герої нашої програми ще донедавна не вірили, що життя у такому статусі можливе. Кременчану Віктору Жгутову 20 років. Ось уже майже 3 роки він прикований до ліжка. Необережний стрибок у став позбавив Віктора звичайного життя. Вже пройшло 3 роки. Ну, потихеньку відновлююсь. Наскільки було важко спочатку? Ну, дуже важко було. Не хотілося нічого робити. Не хотілося не їсти, не пити, нічого. Відмовились друзі. Так, багато труднощів нових появилося. Ви самі знаєте, як воно. Дивитися на, ну, скажімо так, кусок м'яса, а то дитина вже сидить, ворушиться, вже радіє життю, радіє своїм досягненням. Ну, і... Головне, напевно, не впадати у відчай. Все одно, в будь-якому випадку, є надія на краще. Боротися, боротися і боротися. Саме головне, як тільки у відчай впадете, то вже ніхто не допоможе і ніщо не допоможе. Після трагедії друзі від Віктора відвернулися. Не мав підтримки в однокурсників. Лише рідні вселили віру у себе і у свої сили. У юнака з'явилася надія. Тато, мама, брат, родичі, друзі, ще як вам сказати, люди різні. Зараз вже зовсім другі взгляди на, як вам сказати, на життя, на проблеми. Вже бачиш других людей, другі проблеми, не ті, що були раніше. Які досягнення? До тебе приходить масажистка, так? Що ти вже можеш робити за цей час? Скільки часу триває реабілітація? Триває реабілітація десь 4 місяці, ну 5. До цього я не міг самостійно сидіти. Було їсти паршиво, сидіти. Руками паршиво ворушив. Зараз набагато вже краще. Ну, так все потихеньку, відновлюються ноги, чувствительність відновлюється. Ну, саме головне не падати духом і займатися, там все буде. Сьогодні до Віктора кожного дня приходить масажистка. Після сеансів він виснажений, потрібне відновлення сил. Але результати очевидні. Ще чимало дає лікування в санаторіях Криму. Після них я вже, як вам сказати, сам навчився більш-менш собі ради давати в домашніх условіях, там, коли сам вдома, щось собі допомогти чи ще щось, то вже для мене не становить труднощів. Питаємося зробити все, що від нас залежить. Дуже вдячні всім людям, хто нам допоміг з великим серцем. Дуже вдячні врачу, реабілітологу, що до нас приходить, Віра, за її труд. Дуже вдячні Алі Миколаївні, керівникові фонду допомоги. Ну, і дуже вдячні простим людям, що допомагають, не забувають. В'ячеслав Васильович нині повністю присвятив себе реабілітації сина. За це держава йому платить 16 гривень. Але світ не без добрих людей. Допомагають, чим можуть. І головне, що засвоює Віктор Жгутов та радить іншим. Коли не знаєте броду, не лізьте у воду. Найбільше бажання зараз яке? Встати, почати ходити. Вивчитись. Одружитися. Завести сім'ю, дітей. Ти вже можеш стати на ноги чи ні ще? Ну, ще ні. На даний момент. Ну, але йдемо до цього, стараємося. Щодень, щогодини стараємося. Важко, але треба.
Трирічний Ромчик лише останніх півтора роки може спати спокійно. Уже менше хвилювань і його матері про те, що річні обстеження обов'язкові. 2 роки тому у дитини виявили рак. Поїхали одразу в Тернопіль. В Тернопіль не знайшли. Що сказали в Тернополі? Поставили нам Вільмс, що це пухлина Вільмс. Ну, а Київ зробив свій діагноз і зробили, сказали, що нейробластома. Далі ваші дії? Що ви робили? Лікувалися, шукали підтримку, люди нам допомагали, хімію капали, оперувалися і все. Дуже страшно, я вам не можу дати словами передати, страхота, бо ніхто не думав, що ми виберемося з тієї біди, але благодаря людям і Богові, що нас багато людей підтримали, допомагали нас. Ми були б свого хазяйства не потягнули, щоб ту дитину витрасти. Ну, страшно. Я ж кажу, то словами не можна передати. Щоб лучше туди то ніхто не попадав, а особливо маленькі діти. Ви сьогодні тішитеся його крокам, його словам? То не те слово, я просто радію день в день. І що він, які там не виробляє, ну, всі фокуси, всі, так, як дитина. Ми просто радіємо тим, що таки ми його витрасли. Лікування тривало 8 місяців. Стільки часу довелося і провести у Києві. Прокапали, нас прооперували, потім після операції знову прокапали хімію і поїхали додому. І що, із цього часу? Їздимо на консультацію, що півроку. Хвороба відступила? Надіємося, що так. Далі не знаємо, як буде. Як хлопчик розвивається? Добре. Говоримо. Все розказуємо, вже трошки вчимося. Ну, трошки не так, як всі діти, але ж добре. Не втрачати надії радить Галина Струкало. Все у Божих руках. Хай вірять людям, що люди допоможуть. Таку скрутну годину, минуту звертатися до людей, просити просьби. Люди поможуть. Бо я знаю, у кожної людини є біди, але ж такі гірші біди, такі люди допомагають. Помагають і треба вірити людям, що люди в біді не оставлять. Чи може бути гірше, коли вже й так погано? Родина Неділь з Кременця молила Бога, щоб їхній маленький Денис, у якого важка форма ДЦП, зміг стати на ноги. Хлопцю 6 місяців не ставили діагнозу. Ми почали їздити в Козявкін. Там не довший час лікувалися, і зараз за останній рік він дуже в нас змінився. В нього почалася, він реагує, в нього йде реакція, він радіє, він тішиться, він пробує от сидіти. Ми його, це все його вчимо і стараємося, щоб надати максимально. Але зрушення є, бо раніше він взагалі нічого, він тільки плакав, кричав, йому нічого не цікавило абсолютно, зовсім. А зараз... Зараз він у нас вже хороша дитина, він слухає мультики, він нас любить музику. Ну, такий, така позитив. Да? Ми любимо цьомитися. Він дуже хоче, щоб його похвалили, він закидає в головці та вставляється, щоб поцілуватися. Да, так, таке. Пройшов такий період часу, що ми вже змирилися. Ну, як, не то, що змирилися, просто навчилися з тим жити. Навчилися боротися, навчилися йти вперед. Але, ну, думали, що це вже все. Це так, якби вже залишилося, ну, тягнути дитину. Але на тому наша, як кажуть, біда одна не ходить. У нас сталося так, що рік і 7 місяців пройшло, як чоловік зламав шию. У нього перелом шийного відділу хребта. Він у нас є лежачий, він лежить, він не ходить. Але за цей весь час ми боролися, ми були в Києві, потім ми переїхали до Львова. В Львові ми пролежали дуже великий термін часу. Ми лікувалися в воєнному госпіталі, але все-таки, якщо розібратися, то в нашому житті дуже багато попало хороших лікарів. Лікарі, які нам допомагали, які нам давали якусь надію. А в першу чергу дуже багато нам допомогли люди. Нас і кошти, і підтримка, і все-таки, і молитва.
Дуже багато людей молилися за нього, так як його життя було на волосині. Практично гарантій ніяких не давав нам, що він вийде з того. Після першої операції було набагато легше. Бо на другий день зразу і руки міг отак вверх підняти. А там неправильно зробили конструкцію, і після другої зовсім сили, так якби сказати, вибився. Ну а зараз... Чую в ногах якісь так, як мурашки, щось таке. Тепло. Відчуваєте? Тепло в стопах, болять ноги. Ну і тут, що руками займаюся. То так якби в руках вже більше сили є набагато. Руками нормально майже, тільки що от кисті не працюють. Сьогодні Богдан тішить також своїми результатами. Уже може сидіти на ліжку, у візку, купили тренажер, буде пробувати ставати на ноги. Дуже хочемо подякувати всім людям, які нам допомогли. Це наші родичі, знайомі, друзі, колеги. Практично навіть люди, яких ми не знали, всі кременчани, всі, хто відгукнулися на нашу біду. Ми дуже хочемо подякувати. Це було дуже важливо. Важлива матеріальна і моральна підтримка. Можливо, в когось є можливість, можливо, які благодійні фонди, хто би міг нам допомогти в нашій проблемі, в наших лікуваннях. Можливо, хтось, хто має можливість таку, щоб нам допомогти фінансово, так як нам постійно потрібні кошти на лікування, на реабілітацію. Важливо не залишатися наодинці з проблемами, каже Наталія Неділь. Завжди є люди, які готові поділитися з вами, чи то грішми, чи добрим словом. Деколи думаєш, ну вже все, вже нема сили, вже не хочу, вже не буду, вже надоїло все і все кину. Але Бог дає мені сили, дає те терпіння. І я рано просинаюся, і в мене починається робочий день з моїх хлопців. Починаємо ми працювати, чоловік займається гантелями, так як в нього пальці не працюють, а працюють тільки кисті. Ми примотуємо гантелі. І він займається, і так він помаленьку сам реабілітується. Пристосувався до свого життя, але все-таки ми працюємо над тим, щоб він став на ноги. І лікування, знову ж таки, важка проблема – наше лікування. Лікуватися дуже багато коштів. От він цього літа їздив на лікування, нам оплатив ніби СУБЕЗ, але надалі ми надії не маємо на державу, бо... Вони сказали, це було таке раз, що нам дали путівку і за такий термін часу. А зараз знову йому потрібно на весну кошти, потрібно знову їхати, потрібно реабілітуватися. Але чи ми зможемо, так як в нас треба двох реабілітувати, одного і другого хлопців наших. Головне не впадати у відчай. Надія на одужання є завжди.